Монумент жертвам криміналу планують встановити у Вінниці. Цього добиваються батьки загиблих дітей. Родини вже зустрічалися із губернатором області Анатолієм Олійником, де виклали свої пропозиції щодо місця розташування пам'ятного знаку. Дискусія розгорілася не на жарт. На засіданні побувала і наша Марина Микитенко. Пам'ятний знак жертвам тяжких кримінальних злочинів вимагають встановити активісти. Батьки вбитих дітей Вінниччини наполягають. Хрест повинен з'явитися в сквері біля книжки. Не як надгробок, а нагадування про недолугість правоохоронної та судової системи, що допускає безкарність злочинців. У мерії проти такої ініціативи загалом не виступають. Однак із місцем встановлення пам'ятного знаку не згодні, адже у сквері вже є 5 меморіалів. У нас є певні сумніви відносно необхідності і можливості розміщення ще одного такого пам'ятного знака в цій зеленій зоні. Тому що це достатньо публічна зона, вона розташована вздовж магістральної вулиці загальноміського значення, характеризується інтенсивним рухом транспорту. Тому, на наш погляд, перетворювати взагалі цю зону, яка сьогодні носить також і рекреаційний характер, там гуляють люди. Нам здається, що встановлення ще одного пам'ятного знаку у вигляді хреста буде переобтяжувати цю територію. Як варіант, головний архітектор міста запропонував встановити пам'ятний знак жертвам тяжких кримінальних злочинів на центральному кладовищі, неподалік входу. Але батьки не погодились категорично. На кладовищі цього пам'ятника не структури не буде. Тільки в людному місці і тут біля книжки, біля каплички, там, де січовим стрільцям, де стоїть пам'ятна архітектура Голодомору 32-33 років. Тільки повинно бути тут. Тут близенько і тут дуже хорошо, наглядно людям. Бурхлива дискусія відбувалася за участі губернатора Вінниччини. Анатолій Олійник став на сторону активістів. Впевнений, злочин в демократичній країні не може залишатись непокараним. Сподіваюся, що все-таки ми вийдемо на узгоджений варіант. Якщо не хреста, то композиції, то місця такого, яке би не відталкувало, а місце, яке би справді заставляло нас задуматися над цією серйозною проблемою, яка є в кожному суспільстві. Це було друге засідання робочої групи, що займається проблемами, пов'язаними із діяльністю громадської організації. Домовитись щодо місця встановлення пам'ятного знаку учасникам так і не вдалось. Тож губернатор зобов'язав визначитись до наступного зібрання. При цьому висловив побажання. Пам'ятний знак має знаходитись у центрі міста. Мовляв, батькам вбитих дітей буде зручно до нього добиратися. Та й у городян він буде перед очима. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».